Для всех знатоки у тех охоты. Напишите, что это за гриб. Естественный він чи ні. Якщо ви знаєте, от появились такі грибошки в буковому лісі. Це буковий ліс. От такі гриби. О. Може хто таке збирає. Можливо, це єстивні гриби. Інтернет у нас не ловить в лісі. Маємо часу подивитися. Ну це я знаю, це смертельно отруйний гриб. Пліда поганка. От він такий виглядає. А біля нього ростуть отакі. Схоже на опеньки. Але це не опеньок. Пишіть. Підписуйтесь. Природа, ліс. Львівщина, червоний.